23 серпня громада села Вікторія відзначила День державного прапора, День незалежності, День села та свято курки-чубатурки. Народні гуляння тривали до пізнього вечора. Розпочалися святкові заходи відкриттям міні-футбольного майданчика. Зіграли товариський матч команди «Ветеран» і «Молодь». Перемогла «Дружба». Обласні депутати Сімонов Андрій Вікторович і Бабак Віталій Анатолійович допомогли. Все ж таки ми в цьому році зробили покриття штучної трави на міні-спортивному майданчику для футболу. У рамках святкування Дня державного прапора і Дня незалежності України відбувся традиційний парад вишиванок і врочисте пронесення селом рушника оберега, вишитого місцевими вікторійськими майстринями. Основне дійство проходило у Вікторійському сільському будинку культури. Витвори мистецтва народних умілець прикрасили усе навколо. Місцеві жителі облаштували виставку «Продаж городини», показали свою гастрономічну гостинність. Піснею, танцем, запальною народною музикою вітали учасники художньої самодіяльності усіх, хто завітав на гостини до Вікторії. Розважали вікторійців кращі колективи Пирятинського, Гребінківського і Драбівського районів. Так уже традиційно склалося, що на День прапора ми з вами святкуємо наше рідне, довгоочікуване, тепле, родинне свято День села. І як добре, що воно нас єднає, що ми разом, великою родиною, гуртом, сьогодні його святкуємо. Найактивніші жителі села, які своєю працею і невтомністю прославляють Вікторію, були відзначені грамотами та подарунками. До слова запросили і шанованих жителів села, голову Пирятинської районної ради Сергія Пазюка та депутата районної ради Олександра Демиденка. Як добре, що є таке свято, як добре, що так багато усміхнених облич, і як добре, що в нас, в принципі, ми тут маємо змогу під мирним небом сьогодні святкувати. Я вітаю всіх з цим святом, бажаю вам здоров'ячка, по-перше, здоров'ячка особливо пожилим людям, які своє життя і здоров'я віддали, працюючи і роблячи все, щоб майбутні покоління все-таки жили краще за них. Дуже приємно бачити, що сьогодні в Вікторії зібрався, можна сказати, перлина усього Пирятинського району, а також і Гребінківського. Це всі творчі колективи, які сьогодні будуть представлені на цій сцені. Мабуть, ви вже хочете їх усіх побачити, а тут вийшли депутати. Да? Так що ми постараємося коротенько. Звичайно, краще дивитися артистів, чим на своїх депутатів. Вони вже і так надоїли. Нічого. Ми теж повинні вас поздоровити із нашими святами. Із Днем прапора, із Днем незалежності, із Днем курки-чубатурки, яка сьогодні проходить у Вікторії. Адже Вікторія – це з давніх давен, воно так, асоціація із курми. Ми започаткували це свято, і дуже приємно, що на нього з'їжджається чим далі, тим більше людей. На пахощі польової каші, пишного короваю та апетитних страв із королеви свята курки-чубатурки зійшлося та з'їхалося чимало односельців та гостей із сусідніх районів. Свято проводиться вдруге, і шанувальників курятини не стає більше. Учасникам народних гулянь пропонували скуштувати копчену вікторійську курку і придбати живих курчат. Вікторія вами пишається, Наталія Юрівна. Миру, добра, злагоди! Гості один за одним підходили до мікрофона, аби висловити свої захоплення святом і селом у цілому. Дійсно, я радий і щасливий бути тут, бачити, що сьогодні от меда, там Іван Федорович заїжджав, майданчик відкрили, що село розвивається, що село живе, що молодь є, відповідно, є перспективи у таких сіл. І приємно, що, як завжди, на висоті у вас тут свято організоване. Приємно відпочивати разом. Бажаю вам здоров'я, саме головне. Удачі в усьому, щоб було мирне небо над головою, щоб в сім'ях був порядок, ну і щоб діти мали гарне майбутнє в нашій країні. Смакували курятиною і веселилися до пізнього вечора. Аматорські колективи змінила завальна дискотека. Увінчав дійство феєрверк.